25 серпня 1991 року у Рівному на Майдані Незалежності демонтують пам'ятник Леніну. Серед учасників тієї події – один з організаторів Народного руху України на Рівненщині Іван Дем'янюк та голова Союзу українок в області Мирослава Горобець. Вони пригадують, що тоді на Майдані зібралося більше 15 тисяч рівнян. Дивіться теж, скільки людей. Пам'ятаю того дня, мітинг тривав до 10-ї вечора, пане Іване, пам'ятаєте? А демонтаж тоді коли був? Десь в обід, під обід. Вони довго з ним колупались, шнурка зав'язували, думали, як то, щоб зручно, щоб безпечно. Знаєте, це ж маса, навіть не пам'ятаю, яка вага його була, того Леніна. Перший ряд, візьміться, будь ласка, за руки і відійдіть кілька метрів назад. Потрібно, щоб техніка закінчила свою роботу і виїхала. От це ж я говорю, це я так, тоді так, очолював так. Це якби процес зняття, а охороняли тоді наші хлопці молоді із Народної самооборони. От хлопці якраз молоді військові такі в формі плямисті, в цій це вперше, коли було ГКЧП, в нас в місті Рівному були створені загони Української народної самооборони. Державний комітет з надзвичайного стану засідає у Москві 19 серпня, де намагаються усунути від влади президента Радянського Союзу Михайла Горбачова, пояснює завідувач відділу нової та новітньої історії обласного краєзнавчого музею Ігор Марчук. У регіонах на це реагують мітингами. Починається тиск на те, щоб скликати позачергову сесію Верховної Ради і врешті-решт вирішувати остаточно питання з незалежністю України. Ну і в Рівному теж цікаво відбувається те, що приймається рішення на сесії міськради якраз про демонтаж пам'ятника вождю пролетарської революції. У Рівнераді на той час 172 депутати. Більшість з них підтримала зняття пам'ятника Леніну, пригадує Іван Дем'янюк. Ну і безумовно, коли передали, що прийнятий акт про державну незалежність України, то тут уже ніяких сумнівів уже не було про те, що там знімати пам'ятник, не знімати пам'ятник. Продемо ідола в останній путь. Того моменту дуже всі щасливі були, радісні, що нарешті вже люди гукали, щоб ще букви позбивали. Так. І хлопці і не мали чим працювати, такі молоточки малесенькі. Такий молоток, як його система була. Бронзова фігура рівненського Леніна була понад 3 метри завишки. На гранітному постаменті у центрі міста його встановили у 1967-му, до 50-річчя Жовтневої революції. Пам'ятники Леніну у радянський час були невід'ємною складовою комуністичної пропаганди, зазначає завідувач відділу нової та новітньої історії обласного краєзнавчого музею Ігор Марчук. В кожному райцентрі він 100% був, а таких у нас було 16. Були ще там меншого масштабу, десь там в колгоспах стояли, різних бюстиків, це ж було в кожній школі, десь на установах, в різних кабінетах, парткомах, це її було доволі таки багато. За даними спеціалістки відділу охорони історико-культурної спадщини облуправління культури Ірини Васильєвої, в області на обліку перебувало 284 пам'ятники Леніну у повен зріст і по грудь. 6 із них були бронзовими, а інші – з бетону. На Леніну не економили, немає порожнини, суцільний бетон, пофарбований бронзовою фарбою. Як такої він цінності не несе ніякої. Цінність в ньому полягає в тому, що це пам'ятник номер один, скинутий на Волині. Скинули ми його 3 серпня 91-го року. І тільки 25 серпня Рівне, і Луцьк, і Нововолинськ. Цю акцію Ігор Павлюк з товаришем планував рік. Скинути бюст Ілліча біля сільської ради у його рідних Рясниках Гощанського району вони вирішили після того, як 1 серпня 1990 року у Червонограді на Львівщині демонтували перший в Україні пам'ятник Леніну. На тій хвилі був скинутий в Рясник. Скинутий. Демонтований – це з дозволу влади вже демонтують. А прийти так скинути? Без дозволу влади. Це не самопрасу, це таке був політичний крок. Той політичний крок Ігор Павлюк з товаришем зробив у ніч з 3 на 4 серпня 1991 року. На слідуючий день в селі було вже повно, вся гощанська міліція була в селі.
і плюс КГБ, КДБ. Вони ходили в хату, не пропускали ні одної хати. Ну, шукали злочинців. Мені тоді світило 5 років. Це вже не кримінал, це політика. Но спасло те, що 19 серпня сталося ГКЧП. Вже про цього Леніна забули всі. Хто скинув бюст Леніна в Рясниках, так і не знайшли, додає Ігор Павлюк. Його потім реставрували і поставили на місце. А потім уже доля його була незавидна, очутився в хліві. Я причетний до цього пам'ятника, до його долі цього. Я причетний і мій товариш, швець Сергій. І щоб зберегти його, то я його поставив тут на пасіці. Серед синьо-жовтих вуликів бюст Леніна стоїть вже 5 років. Нині чоловік планує передати його у Гощанський музей. Рівненського Леніна після демонтажу відвезли на зберігання до міського тресту зеленого господарства. Куди він подівся звідти, досі невідомо. Валентина Гордич, Роман Шикунець, Микола Штемпель та Ігор Гоч. Новини на Суспільному.